всей, кто миг бы еще жив, я бы Россия накачала тебя. У Львові 9 година ранку. В цей час ми згадуємо про тих, хто віддав своє життя на цій війні. Про всіх військових та цивільних. Про всіх дорослих та дітей. Про 39 загиблих працівників залізниці. Про всіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Слава Україні! Героям слава! І 9 година ранку. В цей час ми згадуємо про тих, хто віддав своє життя на цій війні. Про всіх військових та цивільних. Про всіх дорослих та дітей. Про 39 загиблих працівників залізниці. Про всіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Слава Україні! Героям слава!